Нуар – це жанр, зосереджений на героях, які є жертвами, підозрюваними або злочинцями, які часто мають прихильність до саморуйнації або ж до внутрішніх психологічних конфліктів. Типовий герой нуарного твору змушений мати справу з корумпованою правовою, політичною чи іншою системою, через яку головний герой стає жертвою або змушений жертвувати іншими, що призводить до безпрограшної ситуації. Як багато ігор дійсно у нуарному стилі ви можете назвати? Особисто мені, на думку, спадає перший Макс Пейн з його похмурою атмосферою, героєм на межі безумства і, звісно, що з корупцією та іншими жорстокими темами. Ще можна згадати LA Noire, хоча ця гра доволі сильно відрізняється атмосферою та загальною тональністю. Ну і, звісно, ще можна згадати Blade Runner та Discworld Noir. Але це, ну от, зовсім старенькі ігри. А як багато ви знаєте ігор, які поєднують нуар та кіберпанк разом, додаючи до похмурості та безжальності нуару ще й філософські роздуми, розподіл людей на бідних та багатих та кібернетичні технології? Пишіть в коментарях назви ігор у подібному стилі, буде цікаво почитати. Так от, зовсім нова польська студія Critical Hit Games дуже несподівано і без будь-якого попередження випустила свій дебютний проект, який якраз таки і є нуарним кіберпанк-детективом. Добрий день, ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про Nobody Wants to Die, яку я вже пройшов двічі та отримав платину. Як я так встиг? Все просто, гра сама по собі доволі коротка, і одне проходження займає приблизно 5 годин. Але у грі є доволі гарна мотивація пройти її двічі, та й крім цього, в ній є цікаві моменти та підіймаються непрості теми. Тому якщо вам цікаво дізнатись більше і зрозуміти, що це за гра і чи варто в неї грати, влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк для підтримки каналу. Ну а ми починаємо огляд доволі несподіваного дебютного проєкту у дуже непопулярної комбінації жанрів. Вперед! Перше, про що хочеться сказати, так це те, як сильно гра нагадує фільм Blade Runner від режисера Рідлі Скотта. Атмосфера, загальні тона, кольори та музика особисто для мене створили відчуття, наче я граю у своєрідну ігрову адаптацію цього фільма. Але не дивлячись на це, гра все ж таки не має нічого спільного з фільмом і розповідає свою доволі непросту історію. Дія гри розгортається в 2039 році у Нью-Йорку, візуально який поєднує в собі готичний нуарний та арт-деко стилі, разом з фантастичними технологіями. Літаючі автівки, які використовувались між 1920-ми та 1940-ми роками, приборні пристрої та інші речі, всі виглядають наче з тих часів. Також у світі гри всі курять, п'ють, а сам світ скотився у лайно. Еліта створила технологію, яка дарує уявне безсмертя. Здатність переносити людську свідомість на тіло іншої людини, що призвело до програми примусового страхування. Ви або виплачуєте певну суму за своє тіло до того, як вам виповниться 21 рік, або ваше тіло забирає хто-небудь з еліти, для того, щоб з ним гратись і продовжувати своє життя. Ваш розум закривають у банку і накладають величезну комісію, яку якось потрібно заплатити, якщо ви хоч колись бажаєте вибратись в своє або інше тіло. От у цьому світі вам доведеться грати детективом Джеймсом Карой, який живе вже більше 100 років, завдяки тому, що його розум переносило з одного тіла до іншого. Сам по собі персонаж страждає від постійних нападів десинхронізації між тілом та розумом і взагалі зняти з роботи. Він також час від часу бачить свою дружину, яка померла по-справжньому, тобто її розум не знаходиться у банку і його не переносили до нового тіла. Все починається з того, що Джеймс вговорює свого давнього друга, а також начальника поліції, з яким вони разом пропрацювали більше 100 років, дати йому будь-яку справу і поновити його на роботі. Врешті-решт той погоджується, але представляє до Джеймса нову напарницю – Сару, яка буде спілкуватись з героєм по радіозв'язку, а також буде бачити все те, що і Джеймс, через спеціальну камеру. Справа, за яку схопився Джеймс, виявляється смертю одного з еліти – дуже відомого мецената на ім'я Едвард Грін.
Звісно, що з цього моменту історія починає заплутуватись, і на вас чекають несподівані та цікаві відкриття стосовно як головного героя і його напарниці, так і еліти Нью-Йорка. Більше про сюжет розповідати не буду, тому що без спойлерів це неможливо. Скажу лише про те, що Джеймс та Сара дуже гарно пропрацьовані, і за їх діалогами та ігровими подіями дійсно цікаво спостерігати. Та не дивлячись на крутий сетінг, атмосферу та цікавий заплутаний сюжет, з точки зору ігрового процесу Nobody Wants to Die – це інтерактивна адвенчура з мінімальною кількістю дій. Перше, чим вам доведеться займатись, так це досліджувати місця злочинів, яких у грі декілька штук. На кожному такому рівні вам потрібно фотографувати докази, аналізувати типи пошкоджень, сканувати рідину, шукати сліди за допомогою ультрафіолетової лампи та шукати генератори, місця виліту куль або особливі травми у тілах загиблих за допомогою рентген-пристрою. Всі ці девайси також виконані у стилі 1920-1940-х років. Та найголовнішим у розслідуваннях і водночас головною механікою гри є перемотування часу вперед або назад для пошуку нових доказів та зачіпок. Це називається реконструкція. На кожному рівні, де вам потрібно буде відновити події того, що сталося, вам потрібно буде знайти доказ і через невелику міні-гру активувати шматок таймлайну, на якому у вигляді жовтої полоси ви зможете побачити ключовий момент подій. На початку дослідження нової сцени злочину таймлайн порожній, і вам потрібно зібрати всі-всі докази та ключові моменти для того, щоб відновити 100% подій. Цікавим у всьому цьому є те, що ви можете перемотувати події вперед або назад у реальному часі і таким чином смакувати якийсь момент, наприклад, як парочка займається сексом або як комусь виносить мізки з голови влучним пострілом. Загалом механіка цікава і виглядає захоплююче, але лише перший раз. І вона починає діставати з кожним наступним рівнем. Хоча розробники і спробували зробити кожну сцену злочину по-різному, з різною кількістю елементів, і навіть у одному рівні зробили так, що ми дивимося глазами персонажа, який приймав участь у подіях, все одно це не рятує від того, що всі елементи дослідження і механіку реконструкції нам демонструють на самому початку, і після цього на вас не чекає взагалі нічого нового. Ну а друге головне заняття у грі – це розташування доказів на, так би мовити, дошці і правильне поєднання їх у логічні зв'язки. Звучить цікаво та подається також доволі стильно. Та насправді все зводиться к тупому перебиранню всіх доказів, допоки ви не знайдете той, що потрібен, і так до моменту, коли з'явиться напис «Зробити висновок». Ніяких штрафів за неправильне призначення доказів або якихось лімітів немає, і від розуміння того, що ви фізично не здатні це провалити, весь процес не викликає емоцій і сприймається просто як ігровий блок на вашому шляху по сюжету. Все, нічого іншого з точки зору ігрового процесу у грі немає. Є ще можливість піднімати різні предмети, крутити їх, іноді читати лорну інформацію, але всі вони взагалі не важливі для сюжету гри. Тому на другому проходженні я взагалі не чіпав нічого поза межами місць злочинів. Та не дивлячись на дуже одноманітний ігровий процес, у грі все ж таки є третій, дуже-дуже важливий елемент, без якого ця історія не працювала б. Я кажу про діалог між персонажами, яких у грі дуже-дуже багато, і про можливість обирати відповіді у певні моменти. Вам завжди надається декілька варіантів відповідей, а ще є заблоковані, які можуть відкритись або ні, залежно від того, що ви обрали раніше. Деякі діалоги та відповіді можуть просто допомогти вам краще порозумітись з колегою або ж домовитись з начальником поліції. Та є відповіді, після обрання котрих гра вам буде казати, що ви щойно прийняли рішення, яке впливає на сюжет. І я думаю, ви вже здогадались, чому цю гру варто пройти два рази. Звісно, тому що у ній два варіанти фіналу, котрі доволі сильно відрізняються один від одного, і кожен з яких веде до різної інформації під час ігрових титрів. Ну а крім двох фіналів, те, як ви будете спілкуватись з іншими персонажами і що ви будете їм говорити, буде впливати на їх ставлення до вас і так далі. Всі діалоги дуже гарно озвучені, і просто слухаючи голоси, можна зрозуміти настрій персонажа та його характер. Я грав, як і завжди, з англійською озвучкою, і робота акторів мені дуже і дуже сподобалась.
До мінусів можу віднести те, що персонажів у грі хотілося б бачити більше. Ну або щоб хоча б під час дослідження місць злочинів була можливість чути розмови загиблих. Ну а те, що стосується тем та питань, які підіймаються у грі, то тут все ще цікавіше і складніше. Однією з головних тем є питання смерті та вічного життя, ну і звісно, що процес переносу разума з одного тіла у інше. Майже як у шедевральному Ghost in the Shell. Підіймаються такі питання, як що таке тіло, наскільки воно важливе, ну і звісно, як довго один і той самий разум може переноситись між різними оболонками, допоки не почнуться психічні збої та проблеми. Ну а ще, звісно, що питання нерівності у суспільстві і те, що звичайні люди рано чи пізно повстають проти панування елітних мас. І окремо хочеться сказати про те, наскільки круто гра виглядає і яка це гарна демонстрація можливостей рушія Unreal Engine 5. Розробникам вдалося створити відчуття, наче ви дійсно знаходитесь у велетенському мегаполісі майбутнього, з купою неонових стендів, літаючими машинами і навіть натовпами людей, десь дуже далеко. Кожен рівень має дійсно круту деталізацію та освітлення, а найголовніше – свою унікальну атмосферу. Правда, людські моделі та обличчя все ж таки могли б виглядати краще. Та якщо закрити на це очі, то саме середовище завжди вражає. Незалежно від того, перебуваєте ви всередині масивної будівлі, у своїй маленькій квартирі чи літаєте по Нью-Йорку, це завжди буде дивувати вас своїми масштабами, деталізацією та відчуттям справжнього нуарного кіберпанку. Окремо хочеться похвалити розробників за саундтрек, який дуже гарно працює на створення відчуття живого, сюрреалістичного нуарного міського пейзажу. Ви зможете почути використання різноманітних духових інструментів та фортепіано. І все це з дійсно грандіозним стилем, що доволі рідко можна почути у сучасних іграх. Nobody Wants to Die, не дивлячись на одноманітний ігровий процес, це все одно дуже крутий та стильний дебютний проект від нової студії. Сюжет, музика, візуальний стиль та атмосфера на дуже високому рівні. Ігра створює відчуття, наче ви дивитесь крутий і похмурий детективний фільм. Загалом мені сподобався Nobody Wants to Die, хоча я не можу не сказати, що я б хотів більшого різноманіття у ігровому процесі. Особливо, коли у грі є пістолет і навіть є сцени, де герой з нього стріляє, але виключно у межах скриптів. Та як би там не було, гра заслуговує на увагу, тим паче, що коштує вона всього $25. Якщо вам подобається кіберпанк та нуар, а також фільм Blade Runner, то тоді я раджу вам звернути свою увагу на цей проект. Гра вийшла на консолях PlayStation 5 та Xbox Series, а також на ПК. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був ZenView, побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!